Итак, всем привет! Данное видео обзор моих покупок до великого ремонта. Подписчики и постоянные зрители знают, что решил сделать, так сказать, ремонт, апгрейд своей машины. І для цього помаленьку почав вже закупатися запчастями. В даному відео розкажу, де я купляв, бо я знаю, буду спрашивати. Ссылки всі будуть в описанні під відео, де, по чому і як, і що із цим зв'язано і тому подобне. В общем, що я хочу сказати. Вся оця посилка мені обійшлась 1000 гривень з доставкою, виходить. Ну і так, зараз почнемо про, так сказати, що я купив, чим я закупився. Купив два собі передніх брезговика. Владельці всі знають, що вони ламаються і тому подобне. І в мене там, не пам'ятаю на якомусь, одна вже там тріщина, така кусочок виламаний. В общем, вирішив я поміняти собі. Заразом купив уже два. Ціна кожного, виходить, брезговика у нас виходить грубо 50 гривень. Купив собі два пильника на передній амортизатор. Не резинові, я взяв пластмасові, бо знаю, в мене там уже поганенькі. В общем, буду ставить менять. Решил попробовать пластмассовые, а не резиновые. Цена получается каждого вроде 13 гривен. Щось грубо по 20-ки, так сказать. Ну, в описании будет вся подробная информация. Также заказав собі два, получается, пильника заднього амортизатора. Ці уже, соответственно, у нас резинові, з такими отбойниками. Їхня ціна у нас, получается, заднього по 25 кожний. Грубо 50 гривень виходить. Как би такі непогані, вроді м'які, гнуться, не перегинаються, не лопаються. Одне, що тільки мене щось такий якийсь отбойничок хиленький, маленький такий, ну, как би вроді нормально. На старих отбойниках, на старих пильниках, то вони, короче, в общем, поболіють, такі побільше. Ну, поставимо, так сказати, так говориться, побачимо, що воно, як воно себе буде вести. Так. Далі. Також купив собі отакі два поворотника. Повторителі поворотника на крило. Отакі вони поворотнички. Бо мої вже, виходить, трошки повицвітали і тому подобне. Вирішив купити нові. З лампочками вже вони внутрі. Наш, виходить, цей повторитель поворота, виходить, по групі по 70 гривень кожен. Отакі ще два повторителя поворотника купив собі. Заказав. Потім взяв внутрішню ручку правої пасажирської, так сказати, двері. Бо в мене вона трошки поганенька, така вже полушилась, вирішив собі заодно купити нову. Ця наша ручка теж грубо 50 гривень виходить. Так, купив собі також пильник нашої вилки сцеплення, те, що на КПП надівається. Бо в мене там теж щось трошки такі намеки, що треба буде його поміняти. Цей у нас, виходить, пильник, грубо щось там 78-80 гривень обходиться. Також, ребята, купив собі проставки, як я казав, 20 см. Це я купив напередок. Скажу, знаєте, качество таке у них не ахті. Видно, що якесь ліття таке десь влив в якійсь вульгарній, непонятній, позорній формі. Ну, що сказати, ціна їхня 100 гривень, виходить. Ну, как бы це буде окреме відео про них, мені прийдуть козирні, офігенні проставки для, на увеличення кліренса на задок, і тоді я вместе з ним подробно зніму про ці і ті, і покажу, як і що воно. В комплекті, соответственно, йде наші шпильки, удлинені, щоб забивати в верхні опори. Потім, ребята, купив я собі ще уплотнитель на наш багажник. Отакий уплотнитель, по-моєму, там трошки вже він порвався знизу. Рішив теж поміняти собі уплотнитель на багажник. Його ціна, виходить, де ж наша, так. Получається, грубо 200 гривень. Получається, оця наш уплотнитель. І також, ребята, заказав собі на пробу, взяв. Зараз ми їх відкриємо. Шарові опори фірми EEP. Кстати, там хто подумав, якщо подумали, що я казав, що фірма МОК шарові це говно, ні. Хороша фірма, я її не обсираю, вона нормальна і хороша. Це Рувеле попалось мені, да, якесь говно. В общем, і так, шарові EEP. В комплекті, як завжди, йдуть болти, гайки, шайби. І отака наша шарова опора. З таким ось
колпачком. Вот так воно сделано хорошо. Поставляється. Така, не знаю як сказати, поїздю, подивлюсь. Поки все мені подобається. Той, хто ставив фірму UEP, напишіть, так сказати, в коментарях, хто про них що, як од'їздила. І якщо я собі взяв на пробу, поїздю, попробую, узнаю. В общем, така вона фірма UEP. Написано, що з Toyota. В общем, отакі покупочки, ребята, що я собі купив. Як завжди, як я вже казав, це все обійшлось мені 1000 гривень. Так що, в кого є якесь мнення, хто що може сказати по цьому поводу, як завжди, пишіть своє мнення в коментарях. Кому понравилось, ставимо лайк, підписуємось на канал. Ще буде багато інтересного. Ну і на этом, так сказати, всім удачі, всім пока.